почуття, стосунки, конфлікти і примирення закоханих пережив на паркеті хмельницький дует Максим Бігус і Ангеліна Розгон. Такий розвиток відносин у парі передбачає латиноамериканська танцювальна програма. До неї входить 5 танців – самба, ча-ча-ча, румба, пасадобль і джайв. Оцінюється пластичність, ритм і характер пари. Це потрібно перевоплощатися, кожний танець. Це як спектакль, якому ти маєш не тільки танцювати, ти ще маєш душою показувати, образом показувати, як ти вмієш перевтілюватись за 5 секунд, тому що між танцями з одного танця на другий йде 5 секунд, де ти можеш відійти в друге місце, стати в друге місце і все початку. І ти знову ще музика не наступила, ти вже маєш війти в образ, щоб коли наступить музика, ти вже з першої секунди був в тому образі, який вимагає той танець. Найважче, розповів Юрій Горобець, танцівникам було у півфіналі. Тяжко танцювати, коли від 12 до 15 пар, тому що дуже багато пар, мало місця, і тобі б треба звернути увагу на себе, на свою харизму, на свою техніку, на свої ефекти, на свої композиції. І тут, звичайно, основна боротьба – це зайти в фінал. Це дуже важливо. В фіналі вже трошки легше, тому що вже більше місця і тебе більше свободи для руху, для танців, для того, щоб показати себе. Дуету Максим Бігус і Ангеліна Розгон 3 роки. Нині він відомий в Україні як один з найсильніших. Його танцівники – чемпіони України і призери престижних міжнародних змагань. Та їхня перемога на кубку стала для наставників приємною несподіванкою. Кажуть, мріяли лише про фінал. До трійки найкращих увійшли й інші танцівники Хмельниччини. Дуже гарно виступили такі наші учасники, як Крижновський Андрій і Островська Яна, Юськов Нікіта і Мартинова Катерина. Мартинов Нікіта і Яцькова Ліза, вони були фіналістами. За крок до п'єдесталу зупинилися Боднар Ілля і Іглінська Ольга. Танцювальний сезон для наших спортсменів продовжується. З наступними змаганнями вони поки не визначилися, та ці, кажуть, були не останні в цьому році. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.